Суботній день, 13 квітня, для володарчан запам'ятається приємною подією, адже вперше у Володарському районі відбулася всеукраїнська виставка-ярмарок «Нутрій». Під час розмови організатор заходу, директор ПП «Картар» Роман Ковальчук зазначив, що це перша виставка в Україні. На сьогодні розглядається питання про створення асоціації нутрієводів. На виставку звезли тваринок з різних куточків України. Із 27 заявлених учасників було зареєстровано 17 представників із Черкаської, Вінницької, Сумської, Чернігівської, Тернопільської, Чернівецької, Київської областей. Звичайно, захід зацікавив не лише учасників, а й населення району. Мрію і хочу, щоб рідний край розвивався, щоб тут були якісь такі серйозні заходи для того, щоб розвивати цей регіон. А ідея виникла із того, як ми займаємося вже 2 роки, просто захотілося перезнайомити всіх людей, нутрієводів між собою, підняти питання про заснування у нас на Україні кооперативу або асоціації нутрієводів. Для цього тут люди всі зібралися, щоб обсудити це питання і познайомитись між собою. На даний час у нас галузь нутрієводства, починає підніматися. Тому що нутрівництво у нас вже є в Україні досить потужне, а нутрівництво тільки починає розвиватися. Тому ми сьогодні, ви бачите, тут дуже багато людей з різних регіонів України поприїжджали, і ми хочемо створити от асоціацію таку, це перша в Україні. Із самого ранку на центральній площі базару вишикувалися клітки, вольєри і загорожі, у яких були представлені різні породи нутрії. Місцеві жителі та гості селища мали можливість помилуватися незвичайним живим куточком та придбати тваринку. Особливо раділи діти, які разом з батьками завітали на захід. Жваво йшла торгівля. Це бердичівський козак, а Бердичів – це не диво. Там завжди є свіже пиво, на закуску пельмені, якщо гроші є в кишені. Зозульки не спійте, пиво беріте, тараньку вживайте і нас, Бердичева, споминайте. Усміхнені покупці із задоволенням обмінювалися враженнями від побаченого. Є в мене простяки маленькі, це теж був купив на досуги, але що мені не сподобалося, що вони сильно малі, ну таке, як в людей ось ростуть по 10, по 12 кілограм, чи по 15 кілограм, як в мене вже воно виходить 4 місяці і ще кілограма 3 нема, ну то смисл. Ну, подивилися в Ютубі, що буде виставка, приїхали сюди, придбалися. І дійсно, потрапивши сюди, присутні забували про всі неприємності, проблеми, турботи і насолоджувалися чудовими моментами. Адже кожна тваринка по-своєму приваблива. За словами господарів, за характером нутрії можуть бути і тихими, і спокійними, а можуть стати справжніми руйнівниками та диктаторами. Із цих тварин люди отримують цінне хутро і смачне м'ясо. До речі, м'ясо за смаковими і дієтичними властивостями не поступається кролятині. Від однієї нутрії отримують у середньому 2-3 кілограми м'яса. Крім цього, для розведення нутрій потрібні здебільшого рослинні корми, що не потребує великих затрат. Ця тваринка досить плодовита і невибаглива до умов утримання. Такі якості роблять її вигідною для розведення як у домашніх умовах, так і у великих господарствах. Це перший раз в Україні таке зібрання. Дуже цікаво. Ну, може, якби трошки тепліше було, ну, трошки, може, більше в засобах масової інформації, трошки б реклами так на республіканському рівні, то, може, б люди підтягнулися. А так цікаво все-таки. Ну, як кажуть, ми такі українці, ми ж без роботи не сидітимемо. А тим більше, що чим нас зараз годує держава. Всі, як кажуть, барижнічають, десь щось купив, десь щось продав. А так своє виросте, все хорошо. Тим більше, ну, є на що подивитися, цікаво це. У мене воно, допустимо, як хобі. Я колишній військовий, майор запасу, ну, так якось, привик завжди ритися в такому щось. То, ну, вже десь 13 років. Десь 13 років. Ну і хочеться, я такий більш любитель селекційної роботи, щоб там самчик 14 кілограм так був, самочки по 12. Ну, я таке люблю. В принципі, от так. А так все дуже цікаво. Ну, обміняємося ось досвідом, поспілкуємось, тому що десь треба брати селекційний матеріал. Ну, звір якось вивівся. Тому що, ну, по-перше, що щоб був хороший звір, треба десь підміняти кров. От на таких заходах і можна все, от, по крайній мірі, десь там обмінятися, десь все. Буде цікаво, я думаю.
Власники тварин із радістю відповідали на запитання відвідувачів, надавали детальні поради покупцям. Всього-навсього приділяти увагу їм, чимало треба уваги. Саме перша любов до них. Не треба боятися, бо забагато людей дуже путають їх з крисою. Тут, похоже, зовсім нічого немає. Це називають болотний бобер, саме просте. Тваринка. Треба, щоб було чистенько. Води в мене тримаються безводне, стоять свинячі поїлки. Попила водичку, лягла спати, не голодна і все. Дякуємо організатору Ковальчуку Роману, що зібрав нас. Нас дуже мало таких заядлих. Це фанатом треба бути цієї справи. Так. Ми багато кого знаємо друг друга, так ось, але ж чули про таких, хто є такі люди. Тут познайомилися, обмінялися телефонами. Подальше будемо спілкуватися, поновлювати тварини наші. Щось, якусь нову кров вони привезуть, і ми привеземо. Учасники виставки були приємно вражені гостинним прийомом і пообіцяли ще неодноразово завітати зі своїми улюбленицями на Володарщину.